так не дуже їх хочу чути, не дуже хочу і бачити. Чого? А тому, що не виходить. От Ігнатій сидить перед вами. Це який Ігнатій? Барнаула, з Барнаула. От, то його треба поставити он в той вугол. Чого? А того, скільки? Вже от 50 пройшло, як було? Ні, не 50. А менше? А скільки років? От вже 24. Ну як ви були той раз, скільки год було вже? Ви пройшло? Я зараз не можу сказати. Год 20 вже пройшло? Так, да, я вчора говорив, Саша. 22, кажется. 22 года, а вы... Ясно. А вы хотели уже в угол ставить? Значит, тебе не надо в угол. Не надо, да. Да, да. То есть, вы в Барнауле живете? Ну да, вони, Алтайский край. Антоніна ж їздила туди до них. До кого? А туди ж до них їздила в гості колись. До кого до них? Міша, в Алтайський край, до Барнаул, до Ігнатія їздила. Да. З Анною Забарською, Анна ще була, Анна. Їздили, теж Анна, моя прихожанка теж їздила. У нас такі були друзі хороші, а зараз тільки на друзі сплять. Тоді ви, по-моєму, батюшкою не були, чи були? Я ще не був тоді, бачу. А тепер? А тепер я не знаю, тепер. Що тепер? Якщо батюшка, значить... Тепер я вам передаю, ви вже батюшка. Сам подарайте мені. Ясно, ясно. Це якось я лежав, ну то й думаю, мені вже багато років. Ага. Думаю, а воно ще тут окно не відкривається, щоб світло було? Тут ні, ні, відкривається. Тут відкривається? Так, не відкривається. А що ж, батько, той не бачив? Що? На вулицю ти не виходять? Не ну, я ж виходить там. Може, на вулиці не відкрити, а тут відкрити треба. І там треба відкрити на вулиці. Молитва то вас не покидає? Ні, не молить. Я не знаю. Я чув, давно чув, що хто свідчить сам о себе, свідчить його не істину. Ложний. От описується у святих пам'ятах. Так нехай лише свідчить за мене. Посещаєте, хто? Я молитву Отче наш читаю, потім приходить, не можу, говорить, а тільки слава. Ну, потерпи еще, то только Господи помилуй. Ну, тогда значит, наступило время отходить. И треба за собой тебе. Да, ты дед воин. Ты я толком не знаю. Вы батюшку теперь? Да. На приходе? На приходе, да. Конец поля. Хорошо, что мне не ясно. Из Сибири, там конец поля на приходе. А сколько вам, Михаил, лет? 22 года. О, не знаю. 22 года. Кажи, из Сибири и в конец поля священником. Не может такого быть. А Игнатий проповедник. Він, а его брат священником служит. Я тепер припоминаю, скручусь. Ігнатій, він такий проповідник, бо молився до самого Бога. Ну, молився, тепер не молиться, чи що? Був проповідник? А зараз що буде? Я гляжу на печку, я печник, мне интересно. Видимо, заложили здесь. Это не русская печь, что-то у них? Нет, а просто... Железка уже здесь. Духовка, я гляжу, там она обогревается с той стороны. Да, да. Нам печника треба там в подгородню зараз. Поедем до нас в подгородню, подивимся еще. На нашу церковь. Хорошо? И на. Ну что, ладно, поехали. Мы, у нас график такой, у нас просто едем очень жестко. А куда вы сейчас едете?
Ну, в первую очередь, нам нужно попасть в библиотеку центральную. У меня 38 книг вышло. Библиотека, наверное, с 9. Может быть, мы поехали, пойдем туда, позавтракаем сейчас здесь, пока до 9. Где-то остановимся или как? Не, подождите. Давайте заедем сейчас недалеко в Подгороднюю. Это куда? Ну, це до нього, він хоче до його церкви доїхати. Ні, нам уже нікуди не треба, маршрут все вже точно. Ми навіть десь позавтрака зараз остановитися, в бібліотеку і срочно на Кіровоград уходимо. Нам сьогодні треба вийти з України. Не бачите ці. У нас дуже жорсткий графік. Ми з Європи їдемо. Ми проїхали в Германію, там, Польщу, Болгарію, Австрію. А я думав, що ви будете у нас, в маленькій церкві. Нікак. У нас... Це як на Кіровоград їхати? Только 2 км, 1,5 км заехать. Это нам уже ничего не даст. Мы уже сколько насмотрелись, а у нас тут конца края. Нам одно выехать вовремя, и чтобы в субботу, в воскресенье выехать. И когда мы куда-то приезжаем, в субботу библиотеки не работает, чтобы мы там уже стояли у дверей. И тогда мы начинаем работать. Это Краснодар, Ставрополье. Видите, у нас очень жесткая программа. И мы не можем никак. Приехали, значит, мы. Так, все. Благодарим Бога, кратко. Да. Ангелы, молитвы вам, чтобы вас Господь не оставил. И знаете, хоть руку его поширайте. Слава тебе, Богу, слава тебе. Святый Божий, читай давай. Святый Божий, крепкий твой смерти, Святый Божий, крепкий твой смерти, помилуй нас. Слава Твоей сердце, Слава Духа и Пресвятой Вековье. Пресвятая Троица, помилуй, Господи, очисти наш владыка, прости беззаконие наши, святи, посети цели немощи наши, имя Твое ради, Господи, помилуй, слава Твой, Сыну, Святому Духу, не пресвятый веками, Отче наш, и живи, Сын, чудо святится имя Твое, да придет Царство, да будет воля Твоя, яко на небесе на земле хлеб, да что осушено родись, и оставь нам долги наши, яко же мы стали дружком наши, не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, яко Твоє царство і сіло, слава Твоє, Сина Святого Духа, представники віковами, і Богородиця, Дєва, радуйся, благодати, мир, Господь з Тобою, благословен плод чрева Твоїх власних плод, благословен та жена власна, плод чрева, спаси різних душ наших, святий Анни, хранітель, ми, Бонні Бог, не зда, доказуйся, скоро помочки будуть тут душа. Благодарим, милосердні, оце, що Ти сподобав нас посетити цей дом, і живучи в ньому, укріпи їх і нас, благослови путешествие, щоб благополучно, щоб Господь кожному указав свій путь, і щоб він був істинний той путь, і щоб Господь вивів нас на стежу правди, і всіх управив своє правильне русло. І здоров'я вам, благополуччя, ви моліться за нас, а ми будемо за вас молитися. Господи. Все, оставайтеся з Богом. Оставайтеся з Богом. Благословенная, яко избавшися от них, благословенная, Господь. Святим нас, Отцом Сына Твоего.
гордину.